Українці дедалі менше читають паперові книжки. Купують планшети, у яких носять цілі бібліотеки улюблених творів. Щоправда, справжні поціновувачі традиційних видань не перевелися. Вони шукають новинки на виставках. От ми ожидаємо, ожидаємо, а потім мені раз і появляються. Тобто ми все время ждали до кінця різдвяну казку, і от вона появилася у старого Лева, кстати, да, по-моєму. Ми просто ще рускоязична сім'я, тому нам би хотілося на русском языке. Цікавить історія архітектури Києва, того старого, не цього нового. Ну, дещо знайшов. Київ вбивають постійно кожного дня, кожної секунди, а хоче якусь пам'ять, щоб збереглася. В основному для дитини якусь літературу, сказки, щось красиве таке з ілюстраціями, бумажна книга є книга. Цього року видавці зробили подарунок дітлахам. Презентували 40-томник українських казок. У ньому 20 тисяч творів з усіх регіонів нашої держави. У видавництві навіть хочуть, аби це зібрання отримало статус об'єкта нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Є ентузіасти, є батьки додому, є просто збирачі таких книг, які хочуть мати. Вони розуміють, що це мене якийсь час, і цього 40-томника може вже не бути. Якщо вони сьогодні не придбають ту книгу, то невідомо, коли буде повторюватися тираж. Дорослих теж чекає багато цікавинок. Окрім класики і сучасної художньої літератури, українці проявляють інтерес до творів політичної тематики. Так, книжки про опальних вітчизняних політиків, які нещодавно вийшли друком в одному з видавництв, стали його бестселерами, кажуть представники компанії. Купують не лише собі, а купують навіть там сусідці в подарунок чи ще комусь. Мабуть, людям мало телевізору та новин і хочеться почитати, подивитись фотографії, подивитися власними очима на те, в яких умовах саме це все відбувається. Біда лише в тому, що книжка лишається не такою доступною, як хотілося б читачу. А посередники часто густо продають товар в рази дорожче, ніж у видавництві. Юлія Шост, Максим Маслініков, новини UBR.